вітаю в ефірі програма «Очі». Про найважливіші події дивіться далі у короткому огляді. Встигнути на пари чи роботу? Транспортний квест по-львівськи. Більше, так як скотину везуть. Американські військові виконають місію в Україні. Провели підготовку для Збройних сил України 8 батальйонів. Король Лір, як львів'янин, виготовляє старовинні інструменти. На Львівщині туристичний автобус зіткнувся з іномаркою. Двоє людей загинуло. ДТП трапилось о 9 ранку на трасі Київ-Чоп поблизу села Сможе Сколівського району. Автобус їхав з Трускавця на Закарпаття. У салоні, окрім водія, перебувало 48 пасажирів. На щастя, ніхто не постраждав. Натомість водій та пасажирка іномарки на польській реєстрації загинули миттєво. Трьох людей з «Пежо» шпиталізували, двоє з них у важкому стані. Причини ДТП з'ясовують слідчі. Попередньо правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Пежо» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де скоїв зіткнення з туристичним автобусом. Загинув 48-річний водій «Пежо», а також 49-річна пасажирка. Обоє вони місцеві мешканці. Львів – це не лише десятки фестивалів, шоколад та кава, але й транспортний гордіїв вузол. Легенди про місцеві маршрутки і трамваї мандрують усією країною. Уявіть, ви прокинулись, збадьорились горням запашної кави або чаю і поспішаєте на роботу чи навчання. Але запізнюєтесь, бо чекали на жовтий автобус понад півгодини, а рогатий транспорт взагалі зламався. Або ж таки прибуваєте вчасно, але з відтоптаною ногою і зіпсованим настроєм. Як долають ранковий квест львів'яни далі? 8 ранку, вулиця Пасічна. Молодь зі студмістечка їде на пари, решта людей на роботу. Прорубати шлях крізь лавину пасажирів тут завжди було завданням не з легких. А відколи рогата двійка сюди не курсує, а це вже понад 7 місяців, і ремонтують Личаківську, стало й зовсім кепсько. Ми взагалі за 2 години вже вийшли на маршрут, на зупинку, тому що просто не влазимо в маршрутку. І якщо дочекатись автобуса, місія ще здійсненна, то проїхатись у ньому з комфортом – мрія. Пасажири немов шпроти у бляшанці, а той, наче новорічні гірлянди, звисають із дверей. На одній нозі, там, да, тримаючись там одним пальцем, не знаю. Або взагалі не тримаючись. Та якщо ти не виспався, ти і так хочеш такий без настрою, а ще… Тут тебе притискають, тут на ногах ти стає. А це вже інший бік міста – зупинка біля привокзального ринку. Цим маршрутом до серця Львова прямують жителі Скнилова та Левандівки. Гірко жартують, мешкаєш далеко від кінцевої, можеш спати солодко, адже доїхати з пункту А до пункту Б вчасно – шанси примарні. Я б сказав, навіть більше, так як скотину везуть. Або автобуси, подивіться, які вони всі обшарпані. Я кожен раз чищу свої ботинки. Після поїздки, так? Так, після поїздки, так, приходиться чистити. Пасажири нарікають на тисняву та брак автобусів. У мерії своєю чергою на дорогі запчастини, пальне й навалу пільговиків. А відтак, уже цьогоріч планують підвищити вартість проїзду у жовтих чотириколісних. Звітують, щодня на маршрути їх виїжджає до 500 із загалом 631. Самі визнають, цього для Львова й справді замало. Та заковика, мовляв, не лише в технічному ресурсі. В одному з приватних ТП, де недавно був, щоб розібрати, чому не виставляють повністю на маршруту, я побачив нормальних 37 автобусів, які просто без водіїв не можуть вийти на маршрут. Люди, звичайно, їдуть там, де більше можуть заробити. Я кажу ще раз, цифри, які водіїв, які зараз не вистачає, 160 чоловік зараз по місту Львова. Тож навіть якщо докупити украй необхідні ще 200 машин, є ризик, що кермувати ними буде нікому, кажуть громадські активісти. І переконують, чиновникам варто змінити акценти із дизпаливного транспорту на електричний, адже у місті добре розгалужена мережа. Ми купили автобуси, старі лази поставили під паркан, але зато нові електронні. Сумарно кількість великих автобусів, те, що купилося для АТП, не збільшилась. При потребі зараз 100 тролейбусів, в нас виїжджає 55. При потребі там 110 трамваїв, в нас виїжджає 65. Із цим трохи більше пощастило мешканцям Сихова. Трамваєм «Вісімкою», яку запустили рік тому, за цей час користались майже 5 мільйонів пасажирів. І майже 6 мільйонів на ній заробили в електротрансі за реалізовані квитки. Як?
Утім, львівський візитний рогатий перевізник не надто фартовий. Вагони старі, мережа зношена. Зі 134 справні 104. Їх перестали ремонтувати 5-10 років тому, і вони просто зараз стоять, чекають на списання. А менше років не ремонтувалися і стоять, чекають на ремонт. Зараз 70 виходять на маршрут, а планується, щоб виходило 120. Наступні 3 роки. При цьому середній вік вагонів, які возять львів'ян, 32 роки, а термін експлуатації майже удвічі коротший. Вихід рогатих на пенсію відтерміновують ремонтами, адже за кошти на новий трамвай до 2 мільйонів євро можуть полагодити з десяток. Ніна Сукач, Назар Петуляк, програма «Очі». 250 американських піхотинців прибули на Яворівський полігон, аби навчати українських військових. Майже рік армійці обмінюватимуться досвідом. Це вже третя ротація військовослужбовців за океану в Україні. До цього бойовий досвід українській армії передавала 45-та піхотна бригада зі штату Оклахома. А вже від сьогодні до серпня 27-ма бойова бригада з Нью-Йорка виконуватиме свою місію в Україні. Вчитимуть методам тактичного бою, азам в медицині та проводитимуть індивідуальну підготовку. Провели підготовку для Збройних сил України 8 батальйонів і сьогодні готується ще один 9-й батальйон. Перед тим була підготовка Національної гвардії, де було підготовлено 3 батальйони. Цьогорічний вишкіл на Яворівському полігоні пройдуть під командуванням Деніса Ділі. Додам, що у складі американської армії є й двоє українців – один сержант і один лейтенант. Місія 27-ї піхотної бойової групи не зміниться. Вона буде такою ж самою, як і попередньої, 47-ї бригади. Але я передбачаю, що українське командування буде вже брати на себе більше і більше роботи в межах цієї відповідальності і цієї місії. Не хочуть служити. Майже 15 тисяч ухилянтів від строкової служби зареєстрували у Львівському обласному військовому комісаріаті. Частину списків оприлюднили на офіційній сторінці комісаріату у Фейсбуці. Військові нарікають, молодики призивного віку ховаються, не реагують на повістки та навіть тікають мало не під час відправлення до місця служби. Попри те, що в області виконали норму, у самому Львові – недобір призовників. З 200 потрібних призвали лише 100. Цієї ж осені отримали повістку, але не прийшли до військкоматів майже 300 молодиків. 4 уже притягнули до кримінальної відповідальності. Військовий комісар області Олександр Тіщенко розповідає, шукати ухилянтів будуть. Щодня у Львові цим займаються 8 екіпажів. Знайдених будуть карати. Осінній призов на службу до армії у Львівській області – завершується вже 28 листопада. Будуть проводитись розшукові заходи, будуть передаватися списки в поліцію, будуть передаватися списки в сільські, селищні, міські ради, де вони будуть проводити розшук і доставку цих призовників. Жоден з цих осіб, які будуть призвані в рамках призову на строкову військову службу, не буде скерований в зону проведення антитерористичної операції. Це категорично заборонено. Вони призиваються військові частини до лав Збройних сил України та Національної гвардії. Роками вони захищали власну державу, однак сьогодні, запевняють, вона їх захистити не може. Десятки людей, серед яких учасники бойових дій, ветерани та інваліди війни, сьогодні зібрались біля стін обласної державної адміністрації, аби вкотре нагадати чиновникам про своє існування. Просять, аби влада швидше вирішила проблему з мізерними пенсіями для військових, адже в сучасних цінових реаліях з такими виплатами жити неможливо. Колишні військові розповідають, підняти пенсію обіцяли ще минулого року. Відтоді можновладці годують їх лише обіцянками. Одна з таких – підвищення військових виплат з 1 січня наступного року. Аби домогтись перерахунку пенсії, активісти готують пряме звернення до президента України, прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради та Ради національної безпеки та збирають підписи. Таких вже майже 200. Життя дорожає, а пенсія сталася на тому рівні. Люди не мають навіть прожиточного мінімуму. Прослужили по 25 років, є контрактники, прапорщики. У них пенсія 1800 гривень, а навіть менше ще є. Тому що є військові пенсіонери, яким 50-60 років, є пенсіонери, яким 70 і більше років. Вони можуть не дожити до цього перерахунку пенсії. Про любов та Україну співають сьогодні студенти Львівщини. Конкурсом патріотичної пісні «Золоті голоси технікумів та коледжів» зі всієї області визначають Міжнародний день студента. Співоче свято гуртує голосистих патріотів вже понад 20 років.
Тут талановита молодь виконує вже відомі українські пісні та нові власного авторства. Студенти 23 навчальних закладів з усієї області змагались за звання кращих у співі «Солов'їною». Журі підкорювали не лише голосами, а й гарним вбранням та танцювальними номерами. Відтак, перше місце для педагогічного коледжу Франкового університету здобув Ігор Дасан. Гран-прі ж судді віддали учасниці від техніко-економічного коледжу при Львівській політехніці Андріані Тимців. Просто, просто показала свої емоції, просто виспілася і все. Для мене це головне. Головна участь. Представлені практично всі заклади, які є на теренах Львівщини. Це є Самбір, це є, ну, безперечно, Львів, але є і Дрогобич. Тобто, в принципі, наші навчальні заклади є Броди, Червоноград. Паперові міста. І це не про назву книги чи фільму. Львівський майстер створює дивовижні архітектурні пам'ятки не лише Львова, а й світу. І все це, уявіть собі, 3D-моделі з паперу. У його колекції понад 80 картонних споруд, собор Святого Юри, папський двір і найбільша робота – Празький град з більш ніж 3000 деталей. Як вирізають міліметрові сходинки і як вручну скручують найдрібніші колони, бачили наші очі. Мало не увесь світ Петро Щомак вмістив на ось цьому столі. Тут і Львівський оперний театр, і базиліка Святого Петра у Ватикані. 300 колон, що на площі, довелося скручувати вручну. Лише на спорудження одного такого будинку потрібно щонайменше 2000 деталей, а на розробку 3D-макету – в середньому 5 тисяч гривень. Це моя сама перша модель, яку я зробив. Це викройка з чеського журналу, роздрукована на глянцевому фотопапері. От. А Празький град – це є сама більша модель, яку я зробив. На неї було потрачено 3 місяці часу. Ножицями і скальпелем володіє розробник вже 4 роки. За цей час спорудив понад 80 архітектурних пам'яток. На прикладі гарнізонного храму показує, з чого треба починати. Це виглядає приблизно отак. Так, ми заміряли. І тепер я нажимаю кнопочку, все, показую висоту. Заміряє лазерною рулеткою ті висоти, які неможливо досягнути, решту – звичайною. Потім зводить дані у масштабі 1 до 150. Відтак, одна 15-сантиметрова сходинка перетворюється у міліметрову. Далі розробляє 3D-макет і переходить до деталей. Отак виглядає деталь, вже вирізана повністю, яку можна вже наклеїти на цей каркас буде. Основа зі звичайного картону, все решта з фактурного паперу. От бачите, оце є передня частина храму, це є на каркасі, так? Потім на той каркас ми вирізаємо цей передня частина, наклеїмо ту передню частину. Найдрібніші деталі – хрести, решітки чи, до прикладу, пальмова гілка – виготовлені з латуні методом фототравлення. Все решту вирізають звичайними ножицями. Така полога пірамідка така виходить. І тут знизу, щоб це все трималося, отака штучка, і це все клеємо. Застосовує майстер у своїх творіннях не тільки папір. Ось ці от дерева з поролону. І ви ніколи не вгадаєте, з чого вода під замком Шенонсе у Франції. Отака кулінарна фольга. Я її зжимав, таку кульку зробив, потім розвернув, наклеїв і потім фарбою вже. Щоденно своєму хобі автор виділяє, бувай, по 5 годин. 300 однакових деталей зробити – це дуже монотонно і дуже, дуже втомлює морально. Ну, але вже модель треба було робити і доробити. Прийшлося, пальці боліли. Ну, мені дає моральне задоволення. Ну, інакше я не можу, я мушу це робити. Не приховує свого захоплення роботами і працівник Золочівського замку, в якому експонуються паперові будівлі. Якщо людина подорожує вулицями, наприклад, навіть у Львові, то вона може побачити тільки з одного боку якусь архітектурну споруду, і такі деталі десь вгорі вже недосяжні, ну, побачити. А тут є можливість все роздивитись зблизька, в деталях, зі всіх сторін. Виставка оригінальних робіт триватиме аж до весни в Золочівському замку. Марина Пітеляк, Олег Онтарчук, програма «Очі». У Китаї спорудили найбільшу бібліотеку світу, а у Швейцарії пропонують кругленьку суму для тих, хто зголоситься туди переїхати. Далі добірка новин із соцмереж.
Повернення на волю. До Закарпаття перевезли трьох ведмедів, які 15 років жили у приватному зоопарку на Львівщині поблизу Самбора. За Борю, Машку та Бурого зоозахисники боролись понад 5 років. Вони жили у тісних клітках, брудні, та їх нібито утримували власники пересувного зоопарку. Тепер клишоногі мешкатимуть у заказнику Синевир, а за їхнім здоров'ям наглядатимуть ветеринари. Українка випустила у Канаді монету. Анна Шинлова виготовила 20-доларовий срібняк принагідно до різдвяних свят. Виріб жінка створила разом із Королівським канадським монетним двором, із вишуканого муранського скла та зі святковим гравіюванням. Монета рідкісна, є лише 5 тисяч екземплярів. Придбати виріб можна у інтернет-магазині монетного двору. Такої бібліотеки ви ще не бачили. У Китаї спорядили унікальну читальню, яка може вмістити більше мільйона книг. Приголомшливу п'ятиповерхову споруду спроектували у вигляді сфери нідерландські архітектори. Тут є все, що треба – затишні читальні, кімнати для відпочинку та офіси. Мабуть, до такої бібліотеки щодня вишиковуються черги. За 60 тисяч євро оселитись у Швейцарії. Ні, це не вартість елітного помешкання у гірській країні. Саме таку грошову винагороду пропонує село Альбінен, аби охочі переїхали туди. Є дві умови, аби нові мешканці були молодше 45 років та пообіцяли жити у селі щонайменше десятиліття. Зараз населення Альбінен дуже скорочується та мешкає 200 місцевих, тому і вирішили платити новим односельчанам. А ми продовжуємо випуск, і вже за мить ви почуєте розповідь про короля Лір, який мешкає у Львові. Він точно знає, як звучить той чи інший різновид деревини. Львівський майстер Гордій Старух вже багато років виготовляє колісні ліри. Це незвичайний музичний інструмент. Є струни, немає смичка, а замість нього спеціальне колесо. І звучить ліра по-особливому. Як зі шматка деревини створювати унікальний музичний атрибут, мелодії якого заспокоюють, Гордій демонструє усім охочим. Останні штрихи напилком і ось новенька колісна ліра уже виблискує у руках майстра. Лірник Гордій зізнається, у цю справу закохався ще з дитинства. Придбати інструмент було не по кишені, відтак вирішив змайструвати свій. Замовив креслення у Стокгольмі, у музеї музики та театру, а витесував ліру більше 2 років. Це є перша ліра, яку я робив. Я її робив, що мені допомагав мій кум. От. І її особливість якраз в тому, що це якраз в мене вийшло перше моє поєднання музики і скульптури. Деревину музичний інструмент лірник перетворює у майстерні свого діда. Аби зробити одну ліру, потрібно декілька місяців. Основа музичного знаряддя – це суцільний шматок дерева товщиною всього у декілька міліметрів. Неправильний рух напилком і ліра уже не звучатиме так дзвінко. Тут стінка виходить приблизно 2,5-3 міліметри. Ну, коли лямпочок не було, то майстри сиділи і дивились на сонце, щоб воно просвітлювалося правильно. Спочатку майстрував для себе, а тепер робить ліри на замовлення музикантам та колекціонерам. Гордій уже створив 40 колісних інструментів, а ще лірник і сам грає на своїх творіннях. Разом із другом створили гурт «Лірвак». Тепер у їхніх руках старовинний інструмент лунає зовсім по-новому. Це медитативний інструмент. Це такий інструмент, коли ти от крутиш його, та? Моя жінка ніколи не може збоку це довго слухати, а я можу просто годинами крутити, і мені десь приємно. Вона має середню струну, яка називається співаниця. Власне, ця співаниця за допомогою клавіш. Вона звучить. На виступах хлопців ліра звучить у поєднанні із електронною музикою, а виконують музиканти лише народні пісні, яким уже сотні років. Львів'яни такого поєднання, кажуть, ще не чули. Ну, зачіпає, дуже, дуже глибоко проникає насправді і збагачує музику, як на мене. Мені подобається, що ці хлопці вони поєднують звучання таких інструментів старовинних з електронною музикою. Це якось так звучить сучасно і в той же час автентично. Львівські лірники грають не лише у рідному місті, із етновиступами мандрують Україною. Декілька концертів уже відіграли у Польщі. Наталя Кулик, програма «Очі». Дякую, що були з нами. Сюжети цього випуску переглядайте на нашому сайті. І не забувайте телефонувати на безкоштовну гарячу лінію телеканалу. Я прощаюсь з вами. На все добре.